події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Зухвале вбивство. Просто в центрі столиці застрелили дитину. Оголошено план перехоплення. Що сталося? Збройне протистояння в американському Новому Орлеані. Невідомий поранив 11 людей. Що спричинило стрілянину? Буремний Париж. На вулицях французької столиці знову неспокійно. Чому люди протестують? Широкі перспективи вузькоколійки. Як на Закарпатті хочуть реанімувати легендарний залізничний маршрут. Надзвичайна подія у столиці. У центрі Києва невідомий вистрілив у джип. Куля потрапила в дитину. На місці події зараз перебуває наша Лариса Зубенко. Почуємо від неї подробиці нападу. Отже, Ларисо, розкажи, чи вдалося дізнатися, хто був за кермом автівки та чи знайшли нападника? Тобі слово. Доброго вечора, Катю. Зараз ми знаходимося на місці події біля ресторану «Маріо». Це на перетині вулиць Тарасівської та Льва Толстого. Подія відбулася о 16:30. У машину марки Range Rover зловмисники зробили один постріл з боку водія. Водій Range Rover – це В'ячеслав Соболєв, депутат Київської обласної адміністрації та за сумісництвом власник цього ресторану. Під час пострілу Соболєв нахилився, тож куля потрапила саме у голову його 3-річного сина. Чоловік одразу виніс дитину на вулицю, викликав швидку, проте дорогою до лікарні дитина померла. Скільки було зловмисників, поки невідомо. Поліція працюють слідчо-оперативні групи головного та районного управління поліції, також кінологи та криміналістична лабораторія. Наразі правоохоронці вилучають камери, записи з камер відеоспостереження, які розташовані поблизу. Слідчими вже розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до 15 років. Постріл чула лише продавчиня у кофейному кіоску навпроти. Вона нам і розповіла, як чоловік вибіг на вулицю на руках із дитиною. Він взяв дитину і побіг в сторону Маріо до входу. Це власники самого Маріо, казали поліцейські. За попередньою інформацією, зловмисники поїхали з місця події на сірому «Лексусі». Зараз у місті об'явлено план перехват «Сирена». А на місці працюють оперативники, кажуть, що вже опрацьовують відео із комунальних камер спостереження, мовляв, на них видно, як зловмисники сіли в машину і поїхали. Ми і далі будемо знаходитися тут, на місці подій, і про всі подробиці розповімо вам у наступних випусках. Студія, вам слово. Дякую, Ларисо. Лариса Зубенко була на прямому зв'язку зі студією з центру Києва, де розстріляли автомобіль. Напад на активіста на Донеччині. Чоловік у комі. У Бахмуті на громадського діяча Артема Мірошниченка напали у п'ятницю увечері. У тяжкому стані його доправили до лікарні та прооперували. Про це повідомив брат активіста Сергій Мірошниченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Він зазначив, що стан Артема наразі тяжкий і лікарі не дають жодних прогнозів. Артем Мірошниченко тривалий час очолював організацію «Стоп корупція» у Дніпропетровській області. На Донбасі цієї доби було відносно спокійно. За даними штабу операції Об'єднаних сил, режим тиші порушували двічі. Тим часом сотні людей у Мар'їнці вже тиждень сидять без електроенергії. Про життя на передовій розкаже Руслан Смещук. Беру фонарик і свічу, щоб вона не згоріла. І фонарик вже, типу, і ці садяться, батарейки. Там ще є одна мобілка мужа, там сильніший фонарик. Я її можу взяти. Ну що можна побачити? Ось так зараз у фронтовій Мар'їнці живуть чи то виживають без світла. Ліхтарі, свічки. Через аварію вже тиждень люди без електроенергії. В понедельник, где-то в половині першого или половині 12-го, потух світ. Ну, як звичайно, думали, от немножко, к вечору, і включать, як звичайно, ремонтні роботи і тому подобне. Потом позвонили в РЕС, РЕС ответил, извините, у вас очень сложная ситуация. Вторник проходит, среда проходит, никто ничего. Звоним, нету с той стороны согласования. Погодження – це гарантія з боку бойовиків, що не відкриватимуть вогонь по ремонтниках. Енергетики чекали відповіді до вчора, а потім люди не витримали. Нас дуже багато вчора людей тут зібрало, дуже багато. Ми вже просто не знали, куди діватися.
Уже просто не знали, куда обращаться и что делать. А ну представьте, 7 дней без света, и так тут живешь в полной, можно сказать, же. И еще и без света. Пожалуйста, работайте, мы будем стенкой стоять. Все люди станут и будут стоять. Нет, не можете договориться? Давайте, мы поедем туда договариваться. Нет, нельзя, сказали, сами знаете, мы потом будем врагами. Тож втрутилися офіцери і надзвичайники. Лізти на стовпи довелося прямо в бронежилетах. Локалізували пошкодження і відновили, подали струм, електроживлення на 2 трансформаторні підстанції. І в цілому десь приблизно 260 абонентів. Наразі з вчорашнього дня, десь приблизно з 14-ї години, отримують стале електропостачання. Але декілька вулиць, які впритул підходять до лінії зіткнення, досі без світла. І там мережу без режиму тиші точно не відремонтувати. До ворожих позицій тут лише кілька сотень метрів. Це в зоні обстрілу, і без надання гарантії енергетики не можуть туди вийти. Але досі такій гарантії не надано. Тож поки що люди виживають за рахунок генераторів і свічок. Ми працюємо на генераторі. От сьогодні в 8:30 муж включив до 11:00. От зараз він поспить часов, може, часов 2 включить. Потім вечором, ну, часов 6 до 9, може до 8:30. Як бензин теж ж. Воно хаває все. Така ситуація не лише дискомфортна, але й несе в собі потенційну небезпеку виникнення пожежі, особливо коли в будинку живуть маленькі діти або літні люди. Учора через перекидання свічки чи керосинового ліхтаря в хаті у селище Опитне, що під Донецьким аеропортом, згоріла 80-річна місцева жителька Марія Гарпинич. Старенька, відома волонтерам і журналістам, бо була однією з небагатьох, хто залишився в селищі. Жила біля лінії зіткнення, без комунікації світла, не виїздила, адже тут поховала чоловіка і сина. Тож, аби уникнути повторення подібних трагедій, необхідно якнайшвидше відновити електропостачання в Мар'їнці. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». У ніч проти неділі у Полтаві згорів мікроавтобус відомого волонтера. За попередніми даними, його власник – активіст Ігор Убий Вовк. Чоловік вважає це спробою залякування. Зазначив, що використовував авто 4 роки для перевезення гуманітарної допомоги на передову. До того ж, мікроавтобус стояв на обліку в Міністерстві оборони. Жахлива аварія з туристичним автобусом сталася у Тунісі. Там загинули 23 людини, ще 20 травмовано. Машина злетіла з траси в кювет і перекинулася. У салоні була місцева молодь, яка їхала зі столиці країни на екскурсію. Як нам повідомили вітчизняному МЗС, українців серед пасажирів автобуса не було. І майже аналогічна трагедія у Росії. У Забайкалі 6-метрового мосту впав пасажирський автобус. Загинуло 19 людей, ще 18 у лікарнях. Автобус прямував зі Стрітинська до Чити. У його салоні перебували 43 пасажири та водій. За попередньою версією правоохоронців, аварія сталася через те, що лопнуло колесо. Пострадавши 19 пасажирів доставлені в центральній районній больниці міста Шилка, Нерчинськ. І Сретенськ. На даний момент автобус поставлений на колеса, спасено 26 чоловік. Грабіжників, які, ймовірно, підірвали банкомат у Києві, затримали. Ними виявились іноземець та киянин, який раніше був засуджений за зберігання наркотиків. Нагадаю, інцидент стався в ніч проти суботи. Зловмисники кинули в банкомат займисту суміш, забрали касети з грошима та втекли. Наслідок вибуху було пошкоджено і відділення банку. Тепер підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі. Знову масова стрілянина у США. 11 людей поранено в туристичному кварталі Нового Орлеану. Що там сталося в матеріалі Ольги Жидецької? Усе сталося приблизно о 15:45 ранку на Кеннелл-стріт в історичному французькому кварталі Нового Орлеану. Вулиця популярна серед містян і туристів, адже тут багато ресторанів і крамниць. До поліції надійшло повідомлення про постріли. На місці правоохоронці виявили 11 постраждалих, двоє в критичному стані. Чи був стрілець сам, чи діяла група, наразі невідомо, як і мотив жорстокого злочину.
Ми розслідуємо цей злочин похвилинно, вивчаємо записи відеокамер і просимо свідків трагедії, які можуть повідомити нам важливу інформацію, звернутися до поліції. У зв'язку зі стріляниною затримано одного чоловіка. У поліції не кажуть, вважають його причетним до інциденту чи допитують як свідка. У місті нині дуже людно. Тисячі фанатів з'їхалися на футбольний матч між університетськими командами. Тож поліція закликає громадян бути пильними. Будь ласка, не сідайте за кермо на підпитку. Якщо ви плануєте випити, не беріть із собою вогнепальну зброю. Ми постійно про це говоримо, але, на жаль, завжди є такі особи, які воліють потрапити в якийсь кримінальний інцидент. Минулого разу, мало не на цьому самому місці, у французькому кварталі, 2016-го вже була масова стрілянина. Тоді постраждали 9 людей. Один чоловік загинув. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». У Парижі знову протести. Цього разу містяни вийшли на вулиці висловитися проти планів із приватизації столичних аеропортів. Чому люди не задоволені, розкаже Олена Абрамович. Перельоти під загрозою. Плакати з такими гаслами принесли на демонстрацію незгодні з приватизацією французького оператора аеропортів «Лізерепорт Парі». Протестувальники переконані, віддавати прибуткові литовища у приватні руки – безглузде рішення. Вони приносять у бюджет 400 мільйонів євро на рік. Уряд вирішив дозволити приватизацію приватним компаніям, які і так мають майже 50% акцій, а тепер їм перепаде цілий пиріг. Але закон дозволяє провести референдум, щоб визначити, чи відповідає таке рішення думці народу. Я думаю, що ні. Саме тому нам потрібен референдум. Заради такого голосування вже навіть об'єдналися праві і ліві сили в парламенті країни. Ще одна умова – петиція від народу. Я підписав її сьогодні. Пізнувато. Мав би зробити це давно. Бачите, на мені жовтий жилет. Так от, жовті жилети прагнуть участі у важливих колективних рішеннях, таких як продаж аеропортів, вокзалів, залізниці. Щоб референдум відбувся, до весни петицію мають підписати 10% населення, тобто 4,5 мільйона французів. Та поки що не назбиралося й мільйона підписів, тож шанси невеликі. Якщо ми не будемо виходити на демонстрації, нас не почують. Йдеться про національну спадщину. Її долю мають вирішувати люди, а не кілька технократів. Критики приватизації попереджають, перехід аеропортів у приватні руки може спричинити зростання цін на перельоти. Та й загалом, як можна продавати головні інфраструктурні об'єкти? В уряді ж запевняють, іноземців до торгів не допустять, а приватизація дасть змогу отримати чималий дохід – понад 9 мільярдів євро. Ця приватизація дасть змогу профінансувати інноваційні розробки, а самому аеропорту – можливість розвиватися. Для нас стратегічно важливо фінансувати бізнес 21-го століття, штучний інтелект, зберігання даних, а не компанії минулого століття. Про намір приватизації паризьких аеропортів французька влада оголосила ще влітку 2017-го. Вони мали піти з молотка разом з 80 іншими державними компаніями ще торік. Щось стало однією з причин масштабних протестів жовтих жилетів. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Близько 50 українців застрягли в Берліні. Пасажири не встигли на свої рейси в аеропорту Шенефілд через довжелезні черги на паспортному контролі. Німецькі правоохоронці інформацію підтвердили, але зазначили, що мандрівників попереджали про необхідність з'явитися в аеропорт раніше. У ситуацію втрутилися українські дипломати. Їм вдалося домовитися про безкоштовне переоформлення квитків для українців на рейси у понеділок. Залізнична станція є, а потяга немає. В Варшаві на Закарпатті чиновники вже не один рік обіцяють відновити сполучення на вузьку колійці. Колись легендарний маршрут тепер майже занедбаний, хоча міг би приваблювати тисячі туристів. Про вузькі колії та широкі плани розкаже Мар'яна Мартин. Це колись перша і єдина на Закарпатті вузькоколійка. Раніше на Іршавську залізничну станцію що 3 години прибував потяг. А на вузьку колійку білети можна придбати? У нас вузька колійка не працює. Раніше було, так, а зараз немає. Залізниця завдовжки 123 кілометри у Боржавській долині з'явилася 1908 року. Нею транспортували деревину з гір. Згодом перевозити стали й пасажирів. Роками це був основний вид транспорту для жителів 3 закарпатських районів.
Воно все так робило, що в час пік все сюди все сходило. Не треба було навіть на годинку дивитися, як засигналив, то знаєш точно, що він є. Нині побачити вузьку колійку можна хіба в музеї Іршави. Власне, сама колія – це фрагмент відтворена, як ця залізниця виглядає. Оце от п'ятка, яка йде от сюди для того, щоб прибити залізницю. Ну і в порівняння п'ятка із великої залізниці. Жителі Іршавщини не пригадують, чому і коли припинився рух залізницею. Та ми все-таки спробували відшукати легендарний потяг. Виявляється, попри поважний вік, потяг досі на колесах і хоча й повільно, та долає відстань від Виноградова до Хмільника. Бачите, ну нормальні, так не падуть вагон. Ну і ми скоро і не їздимо, 15 кілометрів в час. Бо у нас путь музенька і не дуже акуратна. Локомотив із 50-х років минулого століття. Вагони ще старші, каже машиніст. Нині поїзд, який в народі називають Анцякушницька, курсує тричі на тиждень. Понеділок, четверта неділя, в Виноградові – це базарні дні. Місця займати потрібно завчасно, адже охочих чимало. Паніка, садіться, тут свободно. Дякуємо. Дизель назвали Анцякушницька, бо їздив він у Кушницю, де Анна – найпоширеніше жіноче ім'я. Нині, попри скорочений маршрут, вузькоколійка має неабиякий попит серед пасажирів. Жителі кажуть, хотіли б їздити Анцякушницькою щодня. Ми просто хочемо кожен день їхати на той самий поїзд, як ми раніше ходили. То як діти будуть їздити на учобу, то буде добре. Вузькоколійка на балансі Укрзалізниці. Не на камеру там кажуть, перевезення навіть на Виноградівщині. Збиткові. Квиток на потяг коштує лише 15 гривень. Для жителів регіону це найдешевший вид транспорту. Відновити повноцінний рух залізницею чиновники хотіли вже давно. Був радник міністра інфраструктури колишнього і він розглядав цей проєкт як туристичний маршрут, йому все сподобалося, але коштів, якби у державній якісь програми не було закладено, і питання так застряло. На відновлення вузькоколійки необхідно щонайменше 250 тисяч євро. Жителі Іршавського району переконані, саме туризм може дати друге життя їхній вузькоколійці. Подібні туристичні маршрути популярні у всьому світі, то чому ж не в Закарпатті? Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Підводний суботник. Перший день зими черкаські дайвери вирішили відзначити великим прибиранням. Півтора десятка водолазів вийшли на приміський берег Дніпра, аби очистити його після відпочивальників. Та лише пляжем зона прибирання не обмежилася. Більше дивіться у матеріалі. Приєднуйся. Я дам, якщо потрібно, повітря дам. Їх не лякає ані мороз, ані холодна вода, ані пронизливий вітер. Перший день зими черкаські дайвери та підводні мисливці вирішили відзначити прибиранням дна Дніпра. Після пляжного сезону воно захаращене сміттям. Серед пляшок, битого скла, поліетилену й автомобільних шин трапляються й геть несподівані речі. Це звідки витащили? З води. Невеста, мабуть. Поки одні збирають сміття на дні, інші учасники акції прибирають берег. Дніпро відійшов, оголивши частину суходолу. Денис із дружиною хоч і не дайвери, але на заклик підводників відгукнулись охоче. Озброївшись мішками та рукавичками, вони вдвох очистили від сміття чималу ділянку пляжу. Чоловік каже, прибирає тут щороку і прогрес помітно неозброєним оком. Слава Богу, в цьому році поменше. От в тому році було тут кипець. А в цьому році получше. Почище. Може, народ наш чуть-чуть справляється. Тільки за першу годину прибирання під водою та на березі учасники акції зібрали з десяток мішків сміття. Щоправда, борсатись у крижаній воді без відпочинку не всім під силу. Але відігрівшись біля багаття з гарячим чаєм, підводники знову бралися за роботу. А її вдосталь, каже організатор Ілля Слободяник. Адже мета акції не тільки зібрати непотріб, а й привернути увагу містян до забруднення Дніпра. Якщо історія буде робити, то буде гірше. Якщо потрошку починати, історія розмитих ікон. Вона працює.
І це спрацювало. Робота водолазів привернула увагу перехожих, і вони долучилися до прибирання. Наступний суботник підводники планують провести уже навесні перед початком пляжного сезону. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Спортивна сенсація від України. Одеситка Анжеліка Терлюга визнана кращою каратисткою світу. Дівчина очолила історичний рейтинг Всесвітньої федерації карате у ваговій категорії до 55 кілограмів. Як їй це вдалося, розкаже Андрій Анастасов. Анжеліка Терлюга. Їй 27. Приваблива, темпераментна. І хоча займається карате з дитинства, зліт у її кар'єрі стався лише 4 роки тому. Відтоді суцільні медалі на світових турнірах, зокрема золото чемпіонату Європи минулого року. Анжеліка пояснює, якось просто повірила у свої сили. Складові успіху, старанні заняття під наглядом талановитого тренера, висока конкуренція всередині команди, правильне психологічне налаштування і коронний удар «Ура Маваши». Про нього знають уже в усьому світі. Мені кажется, что психологически я последние годы очень уверена в себе, и этот прессинг мой, он давит на моих соперниц, и это мне помогает. И в спорте, конечно, мне очень нравится вот это постоянно ставить перед собой какие-то непреодолимые задачи и все время двигаться к ним. Останнє досягнення у своїй категорії Терлюга очолила рейтинг Всесвітньої федерації карате. Такої кількості балів ще ніхто не набирав у його історії. Тільки з початку цього року Анжеліка завоювала 5 золотих та 1 бронзову медалі на турнірі «Карате-1 Прем'єр-ліга». І це сенсація, адже на змагання збираються лише найсильніші каратисти світу. Виграти змагання такого рівня практично нереально. Там зацепитися за третє місце всі вважають досягненням. Вона просто во всіх фіналах, да ще й все виграла. Мені дуже приємно, я дуже доволен. Весь світ просто стоїть на ушах і всі не знають навіть, як це оцінити. Тренується дівчина у спортивному клубі в Одесі. Дбає не лише про своє фізичне, а й ментальне здоров'я. Каже, сконцентруватися, знайти енергетичний баланс у собі чи позбутися негативних емоцій допомагає йога. Хоча й зізнається, нервує перед кожним важливим виступом. Но мне это в каких-то случаях и помогает, потому что когда ты на этом адреналине дерешься, иногда ты не думаешь о том, как ты уже что-то сделал и попал. Это происходит, знаете, как на подсознательном уровне. І це хорошо. А тренер Денис Морозов завжди трошки критикує Анжеліку, адже треба постійно підвищувати рівень підготовки. Іноді це доходить до сльоз, іноді вона виходить із себе. Я її кожен місяць один раз точно стабільно виганяю із клубу. Проходить день, вона признає, що вона була не права, повертається. Тому тут немає у неї такого статусу зірки, який би її розслабив. Наразі головна мета дівчини – Токіо. На Олімпійських іграх, які відбудуться в Японії наступного літа, у програмі змагань уперше буде представлене карате. І з огляду на рейтинг одеситки, вона, ймовірно, візьме участь у суперництві. Отже, запам'ятайте це ім'я – Анжеліка Терлюга. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтер», Одеса. У Палаці спорту відбулася головна музична подія року – вручення премії «One Music Awards». За статуетку від М1 боролися 50 українських артистів у 10 номінаціях. Як усе було та хто переміг – про це далі в матеріалі. На червоній доріжці премії M1 Music Awards дефілюють відбувалих зірок, таких як Настя Каменських, до новачків реперки Альона Альона. Сьогодні вона вперше номінована на цю премію в секції «Прорив року». Я вірю в справедливість, чесно. Ну, як буде, так і буде. Я не вперше номінована в Україні, і тому все вирішить там журі, люди. У мене дуже багато тут фаворитів, чесно. В Україні є дуже круті артисти, ми з ними товаришуємо, спілкуємося. Захід М1 проводить вп'яте. Артистів традиційно нагороджують у 10 номінаціях. Співак року, співачка року, гурт року, кращий кліп та інші. Переможців визначають за кількістю переглядів кліпів на телеканалі, а також за оцінками редакції М1. Олег Скрипка, фронтмен гурту «Воплів і Доплясова», на українській сцені вже понад 25 років. Та цьогоріч вперше претендує на звання гурту року. Це означає, що рок-музика визнається вже офіційно на високому рівні, і це дуже приємно. Та всі талановиті, якщо вони потрапляють в номінації, це люди, які
і талановиті, і багато працюють, і ну, мають гарний продакшн. Тобто це люди, ну, які рухають музику вперед. А от відомий шоумен Дмитро Коляденко завітав на вручення премії як гість. Вболіває за свого сина Філіпа, учасника гурту «Каднай», який також є у списку на номінацію. Треба хвалити людей. Я в пионерском лагере получал тоже грамоты, награды, я был счастлив. А артистов и детей, и вообще мужчин, женщин, соседей надо хвалить, поддерживать, вручать грамоты. Вот я за это правда. Это очень вдохновляет, появляются крылья и желание работать дальше. Один из претендентов на статуэтку від М1 у номинации «Кліп року» Никита Ломакин. Дізнається секрет успеху его работы, щирість та власне авторство кліпу, музыки та віршів. Как это было? Мы поехали на концерт «Металлики» в Барселону, вот, и просто взяли и решили снять клип прямо там. То есть мы ходили там, снимали и сделали абсолютно честный такой искренний клип. Все было импровизационно, мы все там прям решали, находили там актеров, то есть даже не актеров, по сути. Вот. Все получилось очень честно, открыто, искренне. Мы подарили это, выпустили это в мир. Вот. И теперь, собственно, вот оно попало в номинацию. Організатори обіцяють, цьогорічне свято точно вразить глядачів використанням новітніх технологій, голограм та рухомої сцени. Тисячі людей, які були задіяні в організації цієї премії. І, мабуть, я не говорю вже о самих артистів з командами, з танцювальними колективами. Це говорю якраз о технологіях. Да? І я сьогодні горжусь тим, що те, що ви сьогодні побачите, це готують лучшие специалисты музыкальной индустрии Украины. Это здорово. Мы ни на кого не равняемся. Все, что вы увидите сегодня, это придумано нами, командой и нашими партнерами. И за это я всем очень благодарен. На трибунах Палацу спорту нема де яблуку впасти. Концертну частину заходу відкрила Настя Каменських. І одразу отримала статуетку у номінації «Співачка року». Гуртом року за версією каналу М1 став «Время і стекло». Проривом року – «Меловін», а от «Монатік» отримав одразу дві нагороди – у номінаціях «Співак року» та «Кращий кліп». Лариса Зубенко, Василь Сініцин, подробиці, телеканал «Інтер». У якому місці зібралися одразу 70 Санта-Клаусів, як в Австралії боротимуться з розмовами за кермом та за скільки пішов з молотка автомобіль Міхаела Шумахера. Про це та інше – далі в нашому огляді. Різдвяні святкування почалися. У Вифлеємі запалили святкову ялинку на старовинній площі Ясел. Подивитися на урочисту церемонію, концерти, феєрверк зібралися кілька тисяч людей. Саме вогні вифлеємського різдвяного дерева дають старт приготуванням до зимових свят по всьому світу. Подарунок від Папи Римського. З нагоди Різдва до Вифлеєма повернулася безцінна християнська реліквія – фрагмент ясел Христових. 14 століть тому цю святиню вивезли з Палестини. Відтоді вона зберігалася в Римі. Нині ж Папа Франциск розпорядився передати вифлеємцям частину реліквії – шматочок дерева у різьбленому обрамленні. За біблійними переказами, саме з цього матеріалу були зроблені ясла, куди Богородиця поклала новонародженого Ісуса. Парад Санта-Клаусів. Вулицями баварського містечка Мурнау прогулялися 70 різдвяних дідів. Таку святкову ходу влаштовують уже 40 років поспіль. Бороданів супроводжували незмінні помічники – янголята. А ще крампуси – страхітливі демони. За німецькими повір'ями, ці створіння карають дітлахів, які погано поводилися. Тоді як Санта винагороджує дарунками слухняних малят. Ні розмовам за кермом. В Австралії запрацювали дорожні камери, що вистежують водіїв, які розмовляють по мобільному без гарнітури. Таку технологію застосували вперше в світі. Поки що камери встановлено лише на автошляхах штату Новий Південний Вельс. Тамтешня влада завдяки новації за 2 роки сподівається зменшити кількість ДТП на третину. Чемпіонський болід. Феррарі Міхаеля Шумахера продали на аукціоні в Абу-Дабі. На цьому автомобілі гонщик уп'яте став переможцем Формули-1 у 2002 році. Новий власник машини побажав не називати свого імені. Лот коштував колекціонеру 5,9 мільйона доларів. Кит на березі Темзи. У Лондоні під мостом Батерсі знайшли тіло 10-метрового кита-смугача. Наштовхнулися на нього місцеві жителі. Нині фахівці лондонського зоопарку мають зробити розтин, щоб з'ясувати, чому тварина викинулася з води. Минулого місяця на берегах Темзи знайшли ще 2 китів. Ймовірно, вони запливають з моря до річок у пошуках прохолоднішої води.
Ім'я для бегемота. Один із тайських зоопарків звернувся до відвідувачів по допомогу, щоб вирішити, як назвати малюка карликового гіпопотама. Дитинча з'явилося на світ місяць тому. Варіантів пропонують два – мутун і какі. Це назви популярних тайських страв зі свинини. Опитування проводять і серед тих, хто приходить подивитися на бегемотика, і в інтернеті. У зоопарку кажуть, ім'я маля отримає під Новий рік. Автономії для Венеції не буде. У місті на воді провели референдум за відокремлення від промислового центру Местре. Та волевиявлення не вдалося через надто низьку явку. Уже майже 100 років обидва населені пункти мають єдину адміністрацію і бюджет. Прихильники автономії вважають, що кошти зі спільної скарбниці розподіляють несправедливо. Тож за останні 40 років провели вже 5 референдумів. Усі попередні зазнали невдачі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.